Традиційно на святвечір господині готують кутю. Кутя – це традиційна основна різдвяна страва, яку готують із вареної пшениці, додаючи мед, мак і горіхи. Продавець Віктор запевняє, що ціни на інгредієнти головної страви Різдва майже не змінилися. Один літр пшениці чоловік продає за 20 гривень, а за мак просить 35 гривень за склянку. Чорнослив є також підкопчений, є в'ялений – 12 підкопчений, в'ялений – 20 за 100 грамів. Горішки не змінилися відносно минулого року – 80 гривень за літр. Сушеняна узвар також без змін – 30 гривень літра, як було минулоріч, тому що це наш вітчизняний виробник. Товар те, що треба, і продавець привітний. Так оцінюють працю пана Віктора постійні покупці. Щороку беру завжди в цього хлопця, тут все смачне, і завжди все свіже, і добре. А як вам ціни? Ціни приємні, так. Так нічого не помінялося. Головний атрибут надвечір Різдва – дідух. На святвечір господар будинку з солом'яним атрибутом обходив обійстя. Далі вносив дідух до хати і, переступивши поріг, знімав шапку та промовляв віншування. Пані Ольга розповідає, що традицію самостійно виготовляти дідухи та продавати започаткував ще дідусь. Хотіла, щоб ця традиція відновлювалася, щоб, як кажуть, на святвечір предки були з нами. Це, як колись казали, ножки дідуха – це є наші предки. Стовбур – це є ми. А от колоски – це те, що дає Господь. Ціна на святковий дідух стартує від 100 гривень, розповідає продавчиня. Пані Надія і її чоловік продають овочі та фрукти. Каже, перед святами покупців багато. Ну, переважно щось зелені, огірок, помідору, капусточку, морку, цибулю, кожному все, що потрібно. Масово ніхто не набирає, але по чуть-чуть всі беруть. А які ціни зараз на овочі, фрукти? Звичайно, трошки дорожче, як там того року. Ціни на м'ясні вироби перед святами не дуже змінилися, кажуть продавці. Та все ж, якщо порівнювати з минулорічними, то виросли вони майже вдвічі, зазначає пані Катерина. 189 гривень на такий рулет, називається багет, печене м'ясо. З таких кусочків м'яска, таке пресоване і запечене. Ну от якби такі ціни, ну на варену, на лікарська, отака хороша лікарська, 180 гривень кілограм, така лікарська, але є дешевша. Просто я показую таке з кращих. Перед святами, додає пані Катерина, продається все. Найбільший попит на шинку, бочок та домашню ковбасу. Ціни на рибу порівняно з минулорічними майже не зросли. Найчастіше люди купують сома. Пані Ірина продає рибу вже 23 роки, але каже, цього року покупців дуже мало. Ціни, ми думаємо, що дешеві. Влітку у нас була 120 гривень ціна, зараз ціна дешевша перед Різдвом. І осінню завжди рибка дешевша. Тернополянка Ірина планує готувати усі 12 страв і підтримує цю традицію кожного року. А як вам ціни цього року? Вражають. Ні, зважаючи ситуацію в країні, то ціни відповідають. Чи, можливо, чомусь відмовляєте з такими цінами? Ну, це свято таке, що збираєшся з останнього, але стараєшся все приготувати, так як завжди, 12 страв. А от пані Світлана 12 страв готувати не планує. Вечерятиме сама, тому не бачить потреби великій кількості страв. І ціни, стверджує, тут ні до чого. Там, де я живу, то набагато більші ціни. Чи, можливо, щось собі в чомусь не відмовляєте з такими цінами? Ні, собі не відмовляю, то точно. А хто не особливо любить готувати, а святкувати хоче, то є інший вихід. Заклади громадського харчування теж долучилися до традиції. Чимало ресторанів пропонують замовити пісні, страви на святвечір та різні смаколики на Різдво у них.